Переселенка з Ізюма Харківської області Марина Горбунова хату опалює дровами. Жінка каже, аби обігріти 4 кімнати в мінусову температуру, котел необхідно палити цілий день. Чиститься він два рази в неділю, тому що якщо він заб'ється, то він не буде горіти, давати тепло. І з обратної сторони на вулиці він чиститься через день труба. Вистачає, коли плюсова температура, а коли мороз, то ми розтопляємо пів сьомого утра і горить він до 11 ночі, потім поки потухне, ну, часов до 12 треба не спати, щоб там нічого не залишилося. Про те, що сушити дрова на котлі заборонено, знає, говорить Марина Горбунова. Тримаємо за того, що, тому що які нам привезли дрова, вони всі мокрі, з них течуть, розтопити нам нічим. Сьогодні працівники служби з надзвичайних ситуацій перевіряють пічне опалення у Хмельницькому районі. Інспектор державної служби розповідає, роблять це через те, що кількість пожеж збільшилася. В цьому році вже виникла 91 пожежа у Хмельницькому районі. В порівнянні з минулим роком це 89 пожеж, тобто ріст пожеж на 2 одиниці. Вже в цьому році загинуло 10 осіб у Хмельницькому районі. В порівнянні з минулим роком це 7 осіб. Користуватися пічним опаленням вміє, розповідає мешканка Донеччини Валентина Куціна. Зараз вона мешкає в Лісово-Гринівецькій громаді. Дід у мене сам чистив сажу, сам плитку складав, сам усе робив. Палить дровами, аби зекономити газ, каже мешканка Лісових Гринівців Галина Чуйко. Дуже все дороге, все тут треба те і те палити. Інспектор Хмельницького районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Ярослав Шевцов каже, серед основних причин пожеж у районі – несправне пічне опалення. Виникають пожежі, це є три таких основних фактора. Перший – це необережне поводження з вогнем, тобто це людський фактор, або необережність під час куріння, наприклад. Другий фактор – це коротке замкнення електромережі або несправність електротехніки, зазвичай побутової. І третій фактор – це такий сезонний, це пічне опалення. Люди забувають прочищати димарі, не дотримуються елементарних правил пожежної безпеки під час експлуатації. І тому виникають такі пожежі. За словами Ярослава Шевцова, минулого року в області сталося 1715 пожеж, на яких загинуло 66 людей. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький район.